Імпровізований концерт у міжнародному аеропорту Бориспіль. Його дали напередодні військові оркестри Збройних сил у День пам'яті українських кіборгів, оборонців Донецького литовища. 270 військових музикантів виконали два музичні твори – «Тиша» та «За честь і славу». А в Одесі 350 курсантів військової академії вишикувалися на плацу у формі цифр 242. Саме стільки днів тривала героїчна оборона Донецького аеропорту.